Дякую за те, що залишаєтеся з нами. Триває ефір програми «Громадська приймальня». Незмінно у цей час о 15:15 ми розпочинаємо її у розрізі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пан Денис Попов. Пане Денисе, дуже рада вас вітати. Добрий день. Доброго дня, пані Олено. Доброго дня, студія. Шановні телеглядачі. Так, шановні глядачі, я хочу одразу запросити до розмови, прямо от, щоб одразу почали долучатися. Коротенько, будь ласка. Сьогодні у нас державне свято, сьогодні у нас День Збройних Сил України, тому я хочу привітати усіх нинішніх військовослужбовців, всіх ветеранів Збройних Сил із професійним святом та побажати нашому війську збільшення військової потужності та якнайшвидшого подолання окупанта і вигнання його з нашої землі. Дуже дякую. Приєднуюся, звичайно, до привітань. Прошу ще раз, 223-0971, це наш незмінний номер телефону прямого ефіру. І хочу окреслити, звичайно, питання, з яких ми чекаємо ваших телефонних дзвінків. Отже, як я вже зазначила, дійсно, пан Денис є представником депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Окрім того, також хочу наголосити, він є заступником голови постійної комісії Київської міської ради з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики. І також округ номер 42, будь ласка, це лісовий масив, жителі Лісового. Ми запрошуємо вас обов'язково також активно долучатися. Ще раз, номер телефону незмінний, 223-0971. Можете бачити його зараз на ваших екранах. Ми чекаємо ваших запитань. Отже, пане Денисе, ми на початку незмінно оголошуємо межі округу. Тобто, я розумію, що це не вся, не весь лісовий масив, це його частина. І також, де знаходиться ваша депутатська приймальня. Прошу. Так, мій округ – це частина, приблизно одна чверть лісового масиву, скажімо так, північно-східна, яка обмежується вулицею Волкова із північного боку. Це всі будинки по лісовому проспекту після перехрестя з вулицею Жукова. Частина будинків по вулиці Жукова, частина будинків по вулиці Курчатова наприкінці і частина будинків по лісовому проспекту. Да. Так. Ваша депутатська приймальня. Я так розумію, що у вас декілька депутатських приймалень. Одна знаходиться, власне, на Лісовому і одна також у Голосіївському районі. Правильно? Я у фракції відповідальний за Деснянський район. Тому у мене на території Деснянського району працює дві приймальні. Це вулиця Закревського, 3. І вулиця Кіото 11А, 301 ЖЕК, яка знаходиться якраз безпосередньо на лісовому масиві. І щосуботи саме на Кіото 11А я приймаю особисто, так що запрошую всіх, власне, приходити без вагань. Так, ми, звичайно, також ще сьогодні наголошуємо одноразово про те, де саме знаходиться депутатське приймальня. Я так розумію, що у Голосіївському районі це депутатське приймальня ваша загальна фракційна, так? Однак так, можна так туди звернутися і перенаправлять до вас, звичайно, розкажуть повністю розклад роботи. Так, дякую. Ще раз, 223-0971, питання торгівлі, підприємництва у столиці, а також питання проблеми взагалі лісового масиву ми сьогодні обговорюємо. Будь ласка, долучайтеся, чекаємо ваших дзвінків, чекаємо ваших запитань. Пане Денисе, ваша фракція, зазвичай, коли приходять представники саме з вашої фракції, ми завжди обговорюємо боротьбу з наливайками, відповідними до свободи методами, звичайно, боретися. Однак, хочу запитати, чи відбувається така робота саме на лісовому масиві? Ну, звичайно. Наприкінці, на протязі листопада, я не пам'ятаю, який точно, це із найсвіжіших, я особисто із своїми помічниками закрив наливайку біля лісового проспекту 39, це сільпо, розливайка 3-7, яка дуже-дуже дратувала мешканців прилеглих будинків, яка була розсадником там пияцтва і всяких безладів на територію. В дворах вона була розташована біля дитячого майданчика. Ми її зачинили, вона і зараз не працює. Я зараз далі вже депутатськими зверненнями борюся за те, щоб порушник, бо там були виявлені певні порушення саме в функціонуванні, на підставі цих порушень демонтувати і споруду, в якій ця розливайка функціонувала для того, щоб
унеможливити її відкриття в подальшому. Угу. Тобто юридично, щоб повністю було правильно, щоб були дійсно недоліки? Виключно в правовій площині. Угу. Так, дякую. Ну, от на це звертаю увагу зазвичай обов'язково, тому що досить часто питають, а чому так стається, що от приїхали і просто там прибрали якимись радикальними методами? Завжди є причина і завжди є звернення від жителів, правильно я розумію? Звичайно. Звичайно. Ну, в принципі, розливайки в спальних районах – це величезне зло для всіх мешканців, бо це і зруйновані родини, це і безлад, і злочинність навколишня, причому від банальних побутових бійок, і аж до важких тілесних ушкоджень. Тобто кожна розливайка у себе на районі є величезним джерелом криміналу і усього поганого іншого. Угу. Також я знаю, що була історія з тимчасовими спорудами, також наливайкою, яка знаходилася біля кінотеатру «Росія». Також вона була закрита представниками «Свободи». Ну, мені важко зараз конкретно про ту пригадати, але робота із закриття розливайок на законних підставах у нас не припиняється ніколи. Тобто це круглий рік без залежності. Ми це робили ще до того, як я став депутатом в якості помічника народного депутата Андрія Іллєнка. Тобто ми вміємо це робити і робимо це у вільний від основної роботи час, скажімо так. Так, дякую дуже. Ще раз хочу нагадати, прошу, 223-0871, лісовий масив. Ми запрошуємо вас долучатися до нашої розмови. І також, як бачите, сьогодні будемо говорити про питання торгівлі та підприємництва у нашому місті. Тож, будь ласка, з цих питань ми також чекаємо дзвінків. 223-0871, долучайтеся. Пане Денисе, так складається, що, звичайно, на декілька точок зору мають люди з приводу, от, взагалі, закриття і МАФів, і подібних розливайок. Чому? Тому що є там нарікання, що це там робочі місця, якщо говоримо особливо про МАФи. І от якісь такі радикальні методи, особливо тим чином, яким прибираються саме МАФи, вони не завжди знаходять підтримку у людей. Тобто є різні точки зору. Розкажіть, яким чином правильно юридично має проходити ця процедура? Ви попереджаєте власників про те, що буде закриття, буде знесення і що це має відбуватися? Олена, дякую за запитання. І річ в тому, що тимчасові споруди, правильніше, ніж МАФи, це є величезна проблема для Києва. Більше того, вона є найбільшою в Україні, саме в Києві. Це спричинено багатьма чинниками, це там складна історія цього питання за останні принаймні 10 років, коли ця галузь була невпорядкована і майже не підконтрольна міській владі, не кажучи вже Київській міській раді. І тому зараз ми фактично маємо ситуацію в Києві катастрофічну, коли у нас тисячі тимчасових споруд торговельного призначення є поза законом. Що стосується процедури знесення, вона чітко прописана в рішенні Київської міської ради про правила благоустрою. Вона в собі містить обов'язкове надання припису для підприємця із проханням надати дозвільні документи на розміщення тимчасової споруди в триденний термін з моменту отримання цього припису. І в разі, якщо всі дозвільні документи є в порядку, тоді, відповідно, ця тимчасова споруда продовжує працювати абсолютно нормально. Да. Але зазвичай такого не стається. І із практики я також вхожу до постійної комісії КМДА з питань розміщення тимчасових споруд. Так. І найрізноманітніші набори документів траплялися мені в практиці, які, на думку підприємця, дають йому право розміщуватися. Це і технічний паспорт БТІ, на думку деяких підприємців, є вже підставою на розміщення його тимчасової споруди. Ну, це все одно, що ви знаєте, от будь-хто може, ви, наприклад, завтра можете поставити будь-в якому місці Києва можете поставити. Це я не вчу зараз телеглядачів, да? А ті, хто це роблять, вони і так це знають, тому в цьому немає ніякої таємниці. Да? Тобто будь-де ставите будь-що, після цього отримуєте паспорт БТІ, який не є взагалі нічим, крім опису споруди. Після цього ви йдете в суд, і суд
Причому рішення судів нам траплялися і Харківської, і Луганської області. Коли там суд якоїсь Луганської області зобов'язає Київську міську раду на підставі технічного паспорту укласти договір оренди земельної ділянки із власником тієї споруди. Ну так, це така цікава ситуація. І таких ситуацій дуже багато в різних сполуках. І проблема якраз саме в цьому, бо це реально тисячі надлишкових, ну не надлишкових, а ті, які ускладнюють доступ до станції метрополітену, до підземних переходів, які своєю присутністю порушують норми пожежної безпеки, коли розміщені безпосередньо в підземних переходах або біля виходів з них. Тобто це реальна проблема для Києва, і я сподіваюся, що кияни вже мали змогу побачити, що цей процес протягом останніх рік, може, з невеличким, почав рухатися хоча б в якомусь напрямку, і ми бачимо, що потроху обличчя Києва звільняється від оцих... Так, звісно, з однієї точки зору, ну от, з точки зору переважної більшості громадян, звісно, там, ну, що мафи, вони дійсно поплюжать наше місто. Однак є інша точка зору, от, припустимо, вчора на біля станції Метрополітен технічний інститут, так само, як і, ну, в принципі, і за іншими форматами, також були вночі знесені малі архітектурні форми, тимчасові споруди. І інша так само кількість, ну, вона, звичайно, не більшість, але також є думка, що це теж не досить правильна форма. От розкажіть, яким чином відбувається цей процес, як налаштована система, хто відповідає за те, що він ось в такому форматі зносить тимчасові споруди? Як це відбувається от наразі впродовж цього року? Ну, дивіться, що стосується тез про напади на малий бізнес – ну, це, до речі, не найбільші тези. Під час знесення тимчасових споруд. То тут я хочу трошки розвіяти, скажімо так, міфи. 80% тимчасових споруд торгівельних на території Києва належать дуже обмеженій кількості підприємців. Тобто це по факту такі латифундісти або мафіві олігархи. Навіть. Зовсім немалий бізнес. Тобто не просто немалий бізнес, а це дуже такий великий потужний бізнес із величезним обігом коштів, який подекуди кінці якого приводять там дуже-дуже високо. Угу. Це перша теза. Друга – це те, що стосується, скажімо так, мережі роздрібної торгівлі в Києві. І зараз треба дивитися на це питання з точки зору, що зараз, сьогодні, я вам абсолютно відповідально заявляю, немає браку торгівельних площ в Києві. Це обумовлено і ситуацією в економіці, і ситуацією з нашою промисловістю. Угу. Тобто торгівельні площі зараз інтенсивно найрозповсюдженіша мережа в Києві зараз – це оренда. Бачили, да, вивіски, да, магазини з назвою так, «Оренда», так, і це є якраз найрозповсюдженіша ситуація в Києві. Тобто торгівельних площ в Києві вистачає. Кияни мають змогу оперативно, в кроковій доступності придбати товари першої необхідності, і другої, і так далі. І ринкові чинники, які обумовлюють отакий розвиток мережі тимчасових споруд в Києві, вони зводяться до того, що нелегальний МАФ, він обходиться його власнику в дуже-дуже малу суму. Це не оренда землі, тобто це фактично тіньовий бізнес, який нічого не приносить в бюджет міста, окрім податку на доходи фізичних осіб, 60% якого забирається з київського бюджету в державний бюджет. Так, так, пане Денисе, дякую дуже. Ми все одно повернемося до теми, чому ж все-таки такими методами. Однак, після телефонного дзвінку, добрий день, слухаємо вас, ви в ефірі.
Алло, добрый день. Добрый день. Скажите, я могу, я не с Лесного массива, я в Оболонском районе живу, я могу задать вам вопрос? Звучайно. Звучайно, так. Значит, дело, я по поводу вот этих разливаек. Значит, я живу в поселок Водогон, вот у нас напротив меня, я инвалид. Угу. Вот, выходить из квартиры я почти не выхожу. У меня сын, у него горе. В общем, эта разливайка его окончательно сделала алкоголиком. Напротив магазин Протовары, там хозяйка сдает какое-то подсобное помещение. Мне приходилось 2 года тому назад, 1.5 года тому назад, быть в этой разливайке. Санитарные условия ужасные. Там противно туда, не то что заходить. Короче, там у них все разрешительные документы есть. Мы уже не один раз поднимали вопрос о том, чтобы их закрыли, прикрыли, потому что молодежь и все там просто спаиваются. Они работают. В общем, разрешительные документы есть, график работы есть. Но тем не менее, мне прям с окна видно. И я вижу, как и туда молодежи после 10 заходит и выходит оттуда рачки и все. Разливают там. В любое традиційна время проблема, і в долг, і як угодно, і все. Я так розумію, що у вас питання, яким чином можна її ліквідувати, правильно? Як бить. Так, дякуємо дуже за ваш дзвінок, дякуємо, що зателефонували. Ще раз 223-0971, ми говоримо сьогодні про питання торгівлі та підприємництва у столиці, а також, будь ласка, лісовий масив. Ми також хочемо сьогодні почути ваші запитання з вашими конкретними проблемами, які саме у вашій частині міста відбуваються. Будь ласка, долучайтеся до розмови. Прошу, пане Денисе, якщо документи дійсно є, яким чином діяти? Чи все-таки ще раз перевірити наявність? Ну, якщо всі дозвільні документи є, то це непроста ситуація, але це не означає, що у Київської міської ради відсутні важелі для того, щоб привести діяльність цього підприємця до, скажімо так, узгодити існування його бізнесу із місцевими мешканцями. Так, і це є, ви знаєте, це є з одного боку величезне джерело цієї проблеми, бо кожен підприємець, який впроваджує той чи інший бізнес, досить часто не оперує, в принципі, таким визначенням, як соціальна відповідальність. Так. А це обов'язкова риса кожного мешканця, кожного киянина, бо це є і повага до своїх сусідів, і повага до киян, і до себе, як до киянина, власне. Тобто соціальна відповідальність в даному випадку, оцей трагічний приклад, який змалювала шановна пані, це є яскравим прикладом того соціально-безвідповідального ставлення підприємця до киян. Людей, які знаходяться поряд. Все, що його цікавить, це виключно збагачення, і я сподіваюся, що ви встигли залишити точну адресу цієї розливайки в студії, я обов'язково цим займуся. Дуже дякую. Так, дійсно, сподіваюся, що координати редактора залишили. Слухаємо вас. Добрий день, ви в ефірі. Алло, добрий день. Добрий день. Это Николай, город Киев, беспокоит вас. У меня к вам такой вопрос, вот к вашему гостю. В конце концов, можно вот каким-то образом составить список документов, которые необходимы для работы МАФа? Потому что, понимаете, например, вот на улице Владимирской был ларечек, да, возле Золотых ворот. Он там простоял 15 лет. Его в 15 году или в 14 снесли. И оказывается, все эти 15 лет он стоял незаконно. Значит, кто-то должен из власти понести ответственность? Или составьте четкий список, который можно предъявить, и это, чтобы это была уже 100%, так сказать, индульгенция. Спасибо. Так, дуже дякую. Пане Микола, я вам дякую за запитання, і це питання якраз стосується другого аспекту моїх депутатських обов'язків. Це якраз пошук тих шляхів порозуміння між підприємцями і місцевою громадою. Тобто розробка і оприлюднення узгоджених, так би мовити, правил гри, які будуть з одного боку повною мірою усувати отакі джерела соціальної напруги, як у нас були під час попереднього дзвоника, а з іншого боку будуть зрозумілі підприємцями, створять і усунуть якраз підґрунтя для якихось там корупційних оборудок. І в даному випадку, що стосується якраз
вичерпного переліку дозвільних документів на розміщення тимчасової споруди, то з 2014 року, з початку 2014 року, в Києві діє новий порядок розміщення тимчасових споруд на підставі комплексної схеми. Комплексна схема – це мапа усього міста Києва, на яку були нанесені тимчасові споруди, які існували на момент закінчення 2013 року. І з того часу в Києві діє мораторій на встановлення нових тимчасових споруд. Ця комплексна схема по районах пройшла доволі такий складний і складний термін обговорення, да, за участю в тому числі місцевих мешканців, і коли кожен із місцевих мешканців, враховуючи, що вона є в загальному доступі, якщо ви заб'єте в пошук комплексна схема розміщення тимчасових споруд, то перше посилання вам приведе якраз до неї. От, то вона є якраз отим компромісом між підприємцями та мешканцями Києва. Коли кожен мешканець може поскаржитися на якусь тимчасову споруду, яка непокоїть, або відсутність скарг дає комісії з питань розміщення тимчасових споруд підстави укласти із цим підприємцем договір по його участі, на підставі якого він вже буде розміщуватися, не отримуючи в користування земельну ділянку. Бо це тимчасова споруда, і для неї не можна виділити земельну ділянку. Як право власності, так? Тобто це вже буде тільки оренда? Так. Саме договір по його участі, на якому схематично зазначене місце розташування тимчасової споруди. Власне, цей механізм є відкритим і доволі ефективним, і він дозволяє, з одного боку, і громаді Києва зберегти контроль над розташуванням тимчасових споруд. І домовитися щоб... також із... Так, так. І сформувати зрозумілі правила гри. Тобто договір по його участь, по його участі та діючий інформаційний талон, який є додатком до договору по його участі, це є вже достатня підстава для того, щоб вважати цю тимчасову споруду законною. Законно, ну, так. Особливо, якщо, точніше, дуже важливо звертати увагу, щоб вид діяльності, який зазначений в цьому договорі, також відповідав. Відповідав, так, так. Щоб там не було там, для дитячих іграшок, а продають алкоголь. Так, дуже так. Дякую, слухаємо вас. Добрий день. Доброго дня, Олександр Пархоменко, місто Київ. Власне, я коротенько хочу сказати так. От я, наприклад, був у Харкові, так я вам скажу, там з наливайками набагато скоріше все це зробили. Там, наприклад, на одному кварталі біля метро тільки дві наливайки. Наприклад, у парках не те, щоб там горілки, там навіть і пива немає. Там, наприклад, стоїть лише один кіоск з морозивом і все. Біля таких загальних місць таких розливайок немає. Ще один момент я хочу сказати і на Прийнятівському, по нашому Голосіївському району. Я хочу сказати так. От у Верховній Раді це біч теж є, що депутати в округах не працюють. Я би хотів, щоб ви, наприклад, так, якщо дійсно гарний депутат, а тим більше, що у нас в Голосіївському районі, крім Прокопіва, нікого немає, і він, ніхто його не знав до цього, він депутатом став, і зараз його ніхто не бачить. Треба якось, щоб ви в Київраду зробили той момент, щоб в дні, коли депутат має працювати в округах, щоб він був. Так, дякуємо дуже, почули. Ну, ви знаєте, що у нас є певні там моменти з приводу нашого, от, яким чином взагалі у нас розподіляється по округах, яким чином у нас виборча система відбулася саме цього разу. Я вам дякую за ваш дзвінок, коментар від депутата ми почуємо вже після невеличкої реклами. Будь ласка, дочекайтесь. Дякую за те, що залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Представник депутатської фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пан Денис Попов сьогодні гостем цієї частини. Будь ласка, лісовий масив. Ми запрошуємо вас активно долучатися. І ми далі продовжуємо тему торгівлі та підприємництва у нашому місті. Пане Денисе, зупинилися на питанні того, що от зателефонував нам чоловік 6-7 наливайок приблизно на 14-15 будинків Голосіївський район. Яким чином взагалі боротися? Прошу.
Ви знаєте, перефразувавши класика, всі законні тимчасові споруди і розливайки, вони схожі один на одну, а всі незаконні, з ними треба розбиратися, бо ситуація дуже складна в кожному випадку. Тому зараз отак от лікувати через екран телевізора дуже складно. Я вас прошу залишити в студії докладніші адреси, я зможу тоді подивитися. Так, дуже сподіваюся, що ви залишили які, контакти ваші. Які підстави у кожної з цих розливайок для того, щоб зменшити. Ну, бо 6-7 на квартал – це катастрофа. Так, дуже дякую. Ще раз, будь ласка, лісовий масив. Ми дуже просимо вас, щоб ви сьогодні долучилися. Будь ласка, 223-0971. Чекаємо ваших запитань. Пане Денисе, і все ж таки ми не договорили про те, чому такі радикальні методи, яким чином система так складається, що потім просто так вночі приходять і зносять повністю, якщо там ці там споруди, вони підлягають демонтажу. Ну, скажімо так, нічні демонтажі – це вже вимушений крок, бо зрозуміло, що демонтаж, який запланований, він точно викликає негатив і спротив з боку підприємців. За це відповідає депутат Київської міської ради взагалі? За ось такого формату демонтажі тимчасових споруд? Ну, система влади в Києві побудовано таким чином, що от стосовно даного питання депутати мають дуже опосередкований вплив, це м'яко кажучи, дуже опосередкований вплив. І переліки тимчасових споруд, які підлягають демонтажу, вони є в вільному доступі. Так. Їх зараз тільки на даний момент оприлюднено понад 500, це ті, які точно підлягають демонтажам. Але це не повний перелік, це тільки частина від загальної кількості незаконних тимчасових споруд. Тому підприємці мають змогу морально і фізично підготуватися до того, щоб до знесення, умовно кажучи. І доволі часто спроби демонтажу незаконних тимчасових споруд викликають непогано організований спротив. Тому що вже готові до цього, так? Так, але навіть наявність такого, я перепрошую, спротиву, вона не робить споруду законною, розумієте? Вона все одно лишається поза законом, і все одно треба, так чи інакше, місту треба її демонтувати. З ними боротися. А яким чином можна побачити, якщо ми просто в інтернеті заб'ємо там демонтаж тимчасового споруд у Києві, нам побачимо це посилання? Чи де можна знайти цю інформацію? Так, на сайті департаменту благоустрою міста Києва по кожному з районів цей перелік оприлюднений у вільному доступі. І якраз публічність цієї інформації є якраз здобутком саме вже депутатського корпусу. Бо до недавнього часу навіть ці переліки – це було якимось внутрішнім документом між департаментом та комунальним підприємством «Київблагоустрій». Так, зараз вже дійсно це можуть всі бачити. Добрий день, слухаємо вас, ви в ефірі. Добрий день. Я хотіла вам с предложением такого плана. Уже неоднократно слушаете передачи в отношении МАФов, и остается тема одна и та же, потому что не обращаете внимания, очевидно, на главный в моем предложении аспект. Это то, что руководить тем, что продавать в этих местах, должен все-таки город. Анализ провести, каких магазинов, к примеру, не хватает или еще чего-то. И тот, который хочет заниматься предпринимательством, он не должен делать, что хочу, то продаю, что мне дешевле, то я и делаю. Как я могу обхитрить, так я веду себя. А вы говорите, в этом месте может стоять МАФ с хлебом. А вот здесь может быть овощной, потому что недостаточно магазинов, где можно было бы купить, потому что спальные районы иначе застроены и есть какие-то там неудобства. А то, что мы все отпустили на предпринимателей, у нас такой хаос и получился в городе. Что хотят, то делают. В МАФах нет туалетов, извините дякую меня. Дуже. Дякую дуже. Ми почули, не можу сказати, що ми не погоджуємося з вашою точкою зору, однак це таке досить важке питання взагалі інфраструктури нашого міста, тому що малих архітектурних форм, тимчасових споруд, їх безліч. І ось такий розрахунок, де, з якою функцією має кожна бути, це такі досить суттєві мають бути взагалі процеси і робота над цим. Прошу.
Я частково згодний з пані, яка щойно телефонувала, але все ж таки слід пам'ятати, що ми живемо в умовах ринкової економіки, і оце втілення елементів планової економіки в регулюванні цільового призначення тих чи інших тимчасових споруд, воно не може бути ефективним за визначенням. Місто обов'язково впливає на цільове призначення, створюючи пільгові умови, наприклад, для тимчасових споруд з надання побутових послуг населенню. Тобто це ремонт взуття там, тощо. Тобто для них вартість пайового внеску набагато нижча. Таким чином ми сприяємо розвитку, там, наприклад, перукарні, соціальні перукарні, в яких там 40 гривень, наскільки я пам'ятаю, зараз найбільш розповсюджена ціна. Це також величезний соціальний внесок для малозабезпечених верств на населення в їх роботі. Тому для них є умови полегшені у порівнянні з тимчасовою спорудою, наприклад, із продажем тютюну та алкоголю, звичайно. Так, дуже дякую, пане Денисе, за таке роз'яснення. Дякую, що зателефонували. Ще раз, 223-0881. Будь ласка, Лісовий масив. Ми також запрошуємо вас сьогодні долучатися до нашої розмови. Ми про питання вашої частини міста також говоримо. І от якраз пане Денисе хоче повернутися до питання лісового масиву саме. Ми вже проговорили дійсно, що на леваки і тимчасові споруди є певна боротьба. Однак я також знаю, що на вашому окрузі, на вулиці Миропільській, є земельна ділянка, з приводу якої от мешканці досі не можуть зрозуміти, яким же чином там взагалі розвивається історія. Чи має бути там забудова, чи яка взагалі доля ось цієї земельної ділянки. Знаю, що ви опікуєтеся цим питанням. Роз'ясніть його, прошу. Ну, хочу звернути увагу, що це не мій округ, більше того, це Дніпровський район, фактично. Але враховуючи, що саме у Свободівської команди у нашої, мабуть, найбільший досвід боротьби із незаконними забудовами, то в даному випадку по цій земельній ділянці виявлений ряд грубих порушень при формуванні земельної ділянки, бо вона прилягає безпосередньо до 16-поверхового будинку. Виявлений ряд порушень при формуванні, при визначенні цільового призначення цієї земельної ділянки, при видачі містобудівних умов. І ми працюємо над тим, щоб скасувати якраз пакет дозвільних документів, який давав, ну, частково, скажімо так, легітимізував можливе там будівництво. Ми його унеможливлюємо в законний спосіб, і з підприємцем, враховуючи, що якщо він є добросовісним покупцем даної земельної ділянки, з підприємцем треба буде ще додатково врегульовувати цей конфлікт. Але ви бачите, яким чином можна це зробити на законних умовах? Звичайно, звичайно. Угу. Так, дякую. Є запитання до вас? Давайте послухаємо. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день, раді чути. Голосіївський район, вулиця Антоновича турбує. Так. Ось по причині цих наливаїв, про які ви говорили раніше. У нас зараз на Тельмана 3, зараз вона німецька, ця вулиця. Ось, відкрита ця наливайка в маленькій кишенці, де наші сусіди кожного разу можуть, як кажуть, зробити те, що їм потрібно, і вчиняти в нашому будинку, як кажуть, сварки вдома, і дітей лякати, і все, що хочете. Невже це неможливо ліквідувати, і навіщо ці наливайки взагалі створені, розкажіть, будь ласка. Так, дякую дуже. Бачите, пане Денисе, впродовж сьогоднішнього ефіру виявиться, що маєте ви ще й Голосіївським районом так опікуватися. Прошу, яким чином діяти? Ну, насправді, відслідковуючи теми дзвінків, які непокоять киян, то це вже доволі характерний соціологічний зріз, і тут чітко видно, що ця проблема киян дуже-дуже сильно пече. Так. Тобто це ще раз підтверджує, що те, що ми робимо в боротьбі з розливайками та з обмеженням обігу алкоголю в нічний час, це ще раз мені підтверджує, що ми все робимо правильно. Угу.
І по цій адресі також буду вивчати питання, бо зараз в законному руслі відсутній єдиний універсальний рецепт ліквідації всіх розливайок на території Києва. Які найчастіше механізми допомагають? От якщо розуміємо, що дійсно всі документи є і що фактично має місце тут бути, однак мешканці не погоджуються, який механізм найчастіше спрацьовує? Ну, ви знаєте, з моєї практики абсолютно законної розливайки ще не трапилось жодної. Жодної. Якщо вона абсолютно законна, то це вже формат кафе або ресторану із продажем алкоголю в розлив, але там зовсім інша ціна, і ніколи якийсь ресторан або кафе не стає, ну, скажімо так, в більшості випадків він не стає джерелом криміногенних всяких подій в мікрорайоні чи в кварталі. А зазвичай ці розливайки приваблюють якраз людей в спальних районах приваблюють якраз низькою ціною, яку вони досягають через продаж безакцизного або взагалі сурогатного якогось алкоголю, який, що є вже прямим порушенням там цілої низки законів і є підставою для притягнення до адміністративної і до кримінальної відповідальності. Нагадую телеглядачам, що от нещодавно буквально в Харківській області було дуже масове отруєння алкоголем, і відповідальність за відвідування та таких от незрозумілих закладів і споживання того, що там продається, великою мірою лежить саме якраз і на вас, друзі. Тобто цінуйте свої родини, цінуйте своє здоров'я, а іноді і життя. Уникайте, по можливості уникайте, бо якщо ми перестанемо туди ходити, їм не буде за що існувати. Відповідно. Дуже дякую вам. Давайте послухаємо наступне запитання. Добрий день. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Могу говорить, да? Так, так. Скажите, вот у меня такой вопрос просто складывается, ну, как пересечного громадянина. Я живу в Троещине, вот в районе ЭКО в начале Троещины. Вот там убирали мафы с остановки, туда-сюда убрали, все хорошо. Потом на них месте образовываются новые. Со стрижками там, допустим, там с курей продают или еще что-нибудь. В другом месте то рыба, то конфеты, если вдруг рыба не пошла. К примеру, ну что у нас складывается впечатление? Впечатление складывается таково, что передел в сфер влияния. Вот и все. А не то, что хотят убрать. Я думаю, что ведь люди, которые владеют этими мафами, они же тоже не дураки. И если они не могут, получается, не могут узаконить, їм зачем ці проблеми? Дякуємо дуже. Ну, бачите, ми вже піднімали подібну тему і говорили про те, що дійсно є певні категорії, які мають пільгові умови для того, щоб спонукати. От алкоголь і тютюн прибираємо, а все корисне все-таки залишаємо. Правильно? І тут іще раз хочу наголосити на тому, що з 1 січня 2014 року, тобто вже майже 2 роки в Києві діє мораторій на встановлення тимчасових споруд. Шановні друзі, якщо ви бачите якийсь маф, який зненацька в ніч з суботи на неділю з'явився у вашому кварталі, негайно телефонуйте 1551, повідомляйте про нього, бо спроби з боку підприємців, недобросовісних підприємців, спроби такі є. І підрозділи благоустрою реагують дуже оперативно. Протягом 2-3 днів нововстановлені мафи підлягають демонтажам. І ситуація, про яку розповіла щойно пані, якщо це дійсно так, тобто мафи були перенесені з одного місця на інше, а потім на тому місці, на якому вони стояли до того, з'явилися нові, да, то це може свідчити про зловживання з боку посадовців. Так, дуже дякую. Ну, от це дійсно на відповідальності. Не сподіваюся, що залишили контакти, але дійсно, от я знаю, що от є масиви, на яких дуже сильно громада слідкує і постійно, якщо з'являються дійсно тимчасові споруди, одразу сигналізує депутатам або дійсно на 1551, це також ефективний метод. Слухаємо вас, добрий день.
Добрий. Добрий. Ви мене чуєте? Так, чуємо. Дуже просте питання. Я живу в районі метро КПІ. Це, звісно, біда, що знесли МАФ. Але у мене питання інше. Я вже досить багато років тут живу, я з Донбасу сюди приїхав. Була чудова торгівельна мережа, яка створювалась з розрахунками, з усім іншим. Був такий чудовий гастроном ювілерії, який знищились люди. Там, я не розумію, як можна там розміщати торгівлю пили мами. Далі, «Сірий дом» – це напроти метро КПІ, там гастроном, який знали, що до війни його знищили. Там якийсь ігорний захід. Більше того, в моєму районі з десяток аптек, з десяток магазинів, які торгують дуже дорогою, дуже дорогим взуттям. А там раніше були овочеві магазини. Дякую, ми почули. Дякую дуже. Вибачте, у нас просто залишається дуже мало часу, пане Денисе. Ну, це якраз та тема, про яку ми сьогодні говоримо. А зміст питання? Я... Так, зміст питання в тому, що чому саме ось ці тимчасові споруди були знесені, зважаючи на те, що вони, можливо, і були потрібні жителям. Ну, от є такі нарікання у жителів, які от були місцеві, саме от які поряд за метрополітехнічно проживають. Що стосується ділянки, на якій були розміщені цілий комплекс тимчасових споруд, є проєкт комплексної реконструкції, тобто комплексного рішення для конкретно тієї земельної ділянки. Там, де всі ці розрізнені тимчасові споруди мають об'єднатися в одну споруду, яка буде компактніша, набагато зручніша і набагато естетичніша, і вона буде займати набагато менше місця. Так, пане Денисе. Тобто не йдеться про те, що біля політехнічного інституту, там буде біля метро, буде чисте поле. Ні, там буде якраз торгівля впорядкована і проєкт розроблений доволі якісно. Так, дуже дякую. Наостанок, і ще раз швиденько, адреса вашої приймальні, до якої до вас саме можна звертатися. Кіото? Так, шановні друзі, Кіото 11А, це 301 ЖЕК. Щосуботи о 12-й годині я проводжу особистий прийом. Запрошую, будь ласка, всіх, в тому числі і не з безпосередньо мого округу. Всім киянам буду радий і будемо намагатись допомагати. Власне, що я і роблю. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нас сьогодні. Дякую дуже за розмову. Я нагадаю, що сьогодні до нашої студії завітав депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Свобода» пан Денис Попов. На цьому ми завершимо наш прямий ефір. З вами побачимося вже завтра, незмінно о 14:00. Будь ласка, будьте з нами, залишайтеся на телеканалі «Київ».